І наостанок, і в 70 з гаком можна пробігти 10 кілометрів. Це доводять учасники меморіалу імені Георгія Чайковського. Традиційні змагання у пам'ять про видатного легкоатлета і тренера пройшли на центральному міському стадіоні. Фінішували усі. Меморіал Георгія Всеволодовича Чайковського – традиційні легкоатлетичні змагання у Миколаєві. Організували його учні Чайковського, пам'ять про видатного наставника підтримала обласна федерація легкої атлетики. У 2005 році помер наш тренер, славнозвісний Георгій Всеволодович Чайковський, який перший спортсмен в Україні, який виконав норматив майстра спорту на марафонській дистанції. І, звичайно, що ми як учні, я один з останніх його учнів, ну, ще були учні, які були до мене, то ми зорганізувалися і вирішили проводити ці змагання на честь його. В рамках меморіалу спочатку провели чемпіонат області з шосейного бігу на 10 кілометрів серед молоді. Тут учасниками були спортсмени і любителі від 16 до 39 років. Першим фінішну лінію перетнув майстер спорту з легкої атлетики Юрій Грицак. Дистанцію я зараз пробіжав в тренувальному режимі, ще плюс, як ви знаєте, в суботу проходив благотворительний матч, у мене кріпатура немножко в ножках після футболу, тому що немножко друга робота ног. Ну, сьогодні, в принципі, в тренувальному режимі мені вдалося більш-менш легко виграти і одержати перемогу в цьому забігі. Далі цю ж дистанцію 10 кіл навколо стадіону долали ветерани. Вони стартують всі в місті, розділені категорії по 10 років, починаючи з 40-49, 50-59 і так далі, до максимальної категорії – це 70+. Станіслав Барта, 45-го року народження, найстарший учасник забігу. Розповідає, захоплювався бігом давно, а останні два роки став займатися регулярно. Щодня долає десятки кілометрів. Бігає марафони і напівмарафони. Каже, завдяки цьому забув дорогу до лікарень і аптек. Мені головне здоров'я. Я за результат сильно не б'юсь. Важливе спокійствие, постійні тренування, длительні тренування. І вони допомагають відновити організм. Я в молодості не був таким здоровим, як зараз. Участь у меморіалі Чайковського взяли спортсмени не лише з Миколаєва, але й з Олишків, Нової Одеси. В категорії 40+, саме представник Олишків Олексій Коверник фінішував першим. На змагання приїхав разом з дружиною, яка також здолала заявлених 10 кілометрів. Дистанція сподобалася. Підготовка йде вона до чемпіонату України, і це я вирішила спробувати себе тут на цьому старті. Хороша дистанція, просто що тут немножко горка, прийшлося поработати, а так хорошо. Усі спортсмени дійшли до фінішу, хто швидше, хто повільніше, а в декого сили залишали ще й на танці. Переможці отримали заслужені медалі і дипломи. Цьогоріч меморіал Георгія Чайковського вперше пройшов на його день народження – 31 серпня. Цю дату встановлять як постійну для проведення забігу. Тетяна Коренківська, Ігор Федчишин для «Об'єктиву».